час від часу бентежить таке запитання, поставлене навпростець, чи то до мене, чи то до кого іншого. А що ти сьогодні зробив для єдності, консолідації української нації? А я розводжу руками і кажу, не знаю. Я, наприклад, сьогодні написав якусь, ну, може, сьогодні не вдалося, а на днях люди кажуть, нібито непогану статтю. Зробив ще якусь добру річ? Ну, можливо, не подав руки Дмитрові Табачнику. З тієї простої причини, що я його сьогодні не зустрічав. Я сьогодні нічого не зробив для розколу України і тим самим підтримав її єдність. І мені здається, що якщо люди робитимуть як мінімум це, то вже буде деяке зрушення. Мені сподобалася думка львів'ян, які сказали про те, що ми часто не знаємо, а що діється у вас у Харкові, а що робиться в Києві, ну хоч столиця і ближче до всіх регіонів України. От спробуємо, може, заповнити цю прогалину і на конкретних фактах, на відчутних образах змалювати, а що ж діється у нашому Харкові сьогодні, або діялося вчора. Вчора був дуже цікавий приклад, коли міліція, його спеціальний підрозділ «Беркут» намагалася заволодіти редакцією газети з російським заголовком, але вона двомовна. Газета називається «Главное», але друкує дописи і українською, і російською мовами. Під надуманим приводом, нібито розслідуючи якусь кримінальну справу, ну про це треба можна говорити окремо, зараз не будемо в це вдаватися, але був досягнений результат. Зірвано випуск чергового числа тижневика і паралізовано на добу роботу редакції. При цьому я дивився, ну там було кілька десятків людей, і ті беркутівці, і та слідча група, яка проводила обшук, їх у бічних вікнах було видно. Вони час від часу визирали, а скільки людей іще юрмляться біля будівлі. Чи не розійшлися вони по домівках? І ви знаєте, це на них дуже діяло. Виявляється, для них було важливо, що люди не розійшлися, і тому звідти нікого не вивели в наручниках, а відпустили, і навпаки, їм загрожують тепер судові позови за порушення процесуальних дій, за неправомірні діяння і ще за дещо інше. Отже, коли, по-перше, для наших ворогів чи воріженьків, як у гімні співається, важливо все-таки, скільки нас є, і що ми не розбігаємось по домівках у критичний момент. По-друге, виявляється, що це була очевидна акція залякування. Дуже важливо в цей час не злякатися. І дуже важливо при цьому, що ті люди, які намагаються залякати, самі панічно бояться того, коли їх не бояться. Ось у чим річ. Вони найбільше бояться того, коли бачать, що не бояться їх. В такий спосіб нам, може, вдавалося десь здобувати невеличку перемогу, але треба в цьому і закріплюватися. Бо такі спроби вже були. Ну, наприклад, там певними провокаційними запитаннями лякати учасників святкування Дня Конституції. Були ще деякі речі, але якщо за цим нічого реально не стоїть, якщо ви абсолютно відчуваєте свою правоту, то треба просто все це відкидати. І тут Львів теж нам показав гарний приклад. Коли червонопрапорну, оцей ансамбль червонопрапорної свистопляски, який відбувся 9 травня,
консолідованими зусиллями вдалося зірвати і не допустити повторення 22 червня. Що можна сказати про суспільний лад? Я про нього теж думав. Чи державний устрій, який зараз не утвердився в Україні, але його намагаються утвердити. От ми кажемо, що є такі східні форми правління – емірат, султанат, халіфат, ну навіть там каганат. У нас намагаються утвердити, ну принаймні по регіонах, таку форму устрою, як конкретний пацанат. Да, важить не те, що у людини немає страху, а те, що вона вміє його подолати. Ну, а тепер далі про наш суспільний устрій. І оці от регіональні відмінності, які інколи вважають регіональними, вони насправді такими не є. І називають інколи їх особливостями менталітету. Оце от, вибачайте, інтелектуальне сяводство, воно не ділиться по регіонах. Це не менталітет Східної України, це не менталітет Центральної України, це не менталітет Росії і це не менталітет Білорусі. Це менталітет совка або такого собі невихованого пацана, а скрізь є нормальні люди, в тому числі на сході України, в тому числі в Білорусі, які тепер мужньо борються за свої права. І в Росії, до речі, теж. Люди повинні зрозуміти, що від них багато що залежить, бо нині їм вселяють думку про протилежне. І в тому числі оцей міф про ментальність або менталітет. Та він у нас нормальний. Якщо не бути люмпеном, то все буде гаразд. І от в чому проявляється оцей сяводський менталітет? Не східний, не західний. Коли намагалися насадити ГКЧП у 91-му році, то що зробив комуністичний режим в засобах масової інформації? Запустив великий балет Петра Ілліча Чайковського «Лебедине озеро». Що зараз, коли хочуть на локальному рівні запровадити ГКЧП? Виставляють Беркут у масках і з автоматами. Так от, один наш інтелектуал, про яких кажуть, що немає таких серед еліт, це депутат обласної ради від Батьківщини Арсен Аваков. Він цим беркутівцям, які його не відпускали і тримали, бо він, мовляв, може порушувати громадський порядок, він зробив одну просту річ. Каже, я вам зараз музику запущу. І поставив їм «Пори року» Вівальді. А потім Георга Фрідріха Генделя. Отак роблять люди. Каже, я не порушую громадський порядок. Ні. Ну, тоді все нормально. Слухайте, вони прослухали всі два диски. Треба було «Лебедине озеро». Якщо буде продовжуватися, я вам казав. Ну, якщо буде продовжуватися, буду ставити «Лебедине озеро». Вишукані тортури. І ще трохи мені лишається сказати про оцей самий міжнародний аспект нашої консолідації. Про те, що ми не маємо розмежовуватися з демократичними силами Росії і Білорусі, то зрештою всіх. Це вже зрозуміло. І у Харкові теж стало модно на деяких акціях таким мовчазним прихлопуванням імітувати наших білоруських сябрів. Про ксенофобію тут мовилося. Є спостереження, що в Харкові вона заохочується властями. І таке є. Ще два роки тому, у 2009 році, проводилися і громадськими організаціями, і деякими органами влади, не буду їх називати зараз, збори національно-культурних товариств.
проводилися спеціальні слухання в питаннях запобігання ксенофобії. І, до речі, що важливо і на що не звертають увагу, це регіональна ксенофобія. Це насаджування ворожнечі між регіонами України. Це не можна трактувати як міжнаціональна ворожнеча, але це не менш шкідливе явище, ніж те, про що ми звикли говорити. Так от, з 10-го року усі ці посиденьки чомусь різко обірвалися. Зате на заводських парканах, на великих площах невідомі люди пишуть такі гасла: «Біла людина, велика Україна». Одного разу я таких, їдучи додому, застав, погнався велосипедом, зумів навіть сфотографувати на відеокамеру, але це було в кількох десятках метрів від опорного пункту міліції. Цікаво, чим вони займаються. Цікаво, чим займається оперативна служба СБУ. Той напис уже близько місяця, мабуть, на тому ж самому заводському паркані, що робить служба дільничних уповноважених. Вони влаштовують маски-шоу. От такі, бачите, справи. Львів'яни це певною мірою, як бачимо, нейтралізували. У нас щодо цього іще стоять завдання. І наше завдання, я думаю, так, не треба дійсно перекладати ні на кого, а передусім сформулювати це вже половина розв'язання, а потім братися своїми руками, і як ото вчора вночі, не розходитися, поки не відпустять і колег-журналістів, і банківських працівників, і всіх, хто там були заблоковані. І виявляється, що вони на це зважають. Дякую.